Ціна громадянства. До ТВАЙ звернулися мешканці одного з містечок під Києвом. Люди стверджують, що в них за оформлення паспорта громадянина України для 16-річної дитини вимагали гроші, хоча ця процедура, згідно з законом, не коштує ні копійки. Коли родина відмовилася платити, їхнього неповнолітнього сина начебто взагалі виписали з місця реєстрації батьків. У деталях цієї паспортної історії розбирався Ярослав Кречко. У руках Івана – посвідчення курсанта столичного військового ліцею. Окрім свідоцтва про народження, більше документів у 17-річного хлопця немає. Це єдиний документ, який може підтвердити те, що я є громадянин України. Хлопець вже майже рік безрезультатно намагається отримати паспорт. Його родина прописана у Василькові, ось у цій військовій частині. Батько курсанта Петро Олексюк розповідає, коли з сином прийшли до місцевої паспортистки для подачі документів, та почала вимагати гроші. Дала нам три рахунки на 30, 30 і 75-50 гривень, щоб ми оплатили ці рахунки за перший паспорт. Сказала, що ці гроші потрібні за оплату консультацій. Я кажу, яких консультацій? А от я ж от сама сижу, консультую вас, значить, як отримувати цей паспорт. Отримання паспорта громадянина України вперше, згідно з законом, є безкоштовним. Щоб запитати, чому в Олексюків вимагали гроші, ТВАЙ вирушає до Васильківського райвідділу Державної міграційної служби. Тут чорним по білому написано, щоб отримати синю книжечку вперше, потрібно надати квитанції про оплату. Керівник відділення Галина Власюк вдає. Про зміст оголошення дізнається від ТВАЙ. Дивіться, перший необхідно надати документи, квитанції про оплату. Про оплату чого? Не знаю. Можливо, печали, бо це старі вже ці. Ви ж якісь вимагаєте квитанції? Ніяких квитанцій ми не вимагаємо. Ну, можливо, печатали, знаєте, яка печатка. Тим часом Петро Олексюк стверджує, після того, як він відмовився платити, його сина місцева міграційна служба виписала з військової частини. ТВАЙ чоловік демонструє паспорт та довідку про місце проживання з військової частини. Довідка з кутовим штампом номерна, пронумерована з вихідним номером від командира частини, що моя сім'я тут прописана. От Олексюку Петру Івановичу. І тут в складі сім'ї мій син тут написаний третім номером 96-го року народження. Як це сина, мою дитину неповнолітню можна виписати без нашого дозволу? Документи Петра Івановича ТВАЙ показує керівнику міграційної служби району. Галина Власюк довідку з штампом військової частини та підписом паспортистки називає липою. Значить, форму 3 видаємо не ми, а видає житловий орган. Якщо ви не видали неправильно, незаконно, у нас талониці є про реєстрацію в адресному бюро міста Києва, Володимирська, 15. Там дитини з ними вписаного немає. Вони зареєстровані з 2005 року, ні в батька, ні в матері дитини немає. Вони зареєстровані самі. У Державній міграційній службі ТВАЙ пообіцяли у ситуації розібратися і підтвердили, що паспорт громадянина України вперше оформляється безкоштовно. Тим часом Петро Олексюк після безрезультатних звернень до генпрокурора та керівництва міграційної служби готує позов на чиновників до суду. Ярослав Кречко, Антон Деркач, ТВАЙ.